Вітаю вас у фінальній частині мого туторіалу, а саме композитинг. У ньому я продемонструю, як я буду у програмі Photoshop збирати з отриманих пасів рендера свій арт. А в мене тим часом йде рендер. Я дуже люблю процес рендерингу. Це одна з моїх найулюбленіших частин роботи. Мені особливо подобається спостерігати за тим, як матеріали з глянцевими поверхнями оживають і набувають форми під моїм контролем. Нарешті мій рендер готовий. Тепер я уважно оглядаю його, перевіряючи на наявність артефактів, приближуючи та віддаляючи зображення. Переходжу до перегляду пасів. Зараз я оглядаю паси Alpha, ExtraTex 1, ExtraTex 2, Specular, Self Illumination, Reflection, Refraction, Ultimate, Raw Reflection та паси Light Select. Подивіться, як вони виглядають. Ось, наприклад, контровий синій Light Select. Він же сам по собі виглядає, як арт. Верхній Light Select. Пас Raw Lighting. Також переглядаю паси VDep, які використовую для візуального створення глибини в сцені. Також пас Normal. На цьому перегляд пасів завершено. Мене все влаштовує, переходжу до Photoshop. Для того, щоб затягнути усі паси одразу у Photoshop, я виконую такі кроки. Файл, Script, Load File into Stack, Browse і обираю шлях до папки, де знаходяться відрендерені паси. Зараз ви можете спостерігати, як вони підгружаються. Це займе деякий час. Тепер розміщую паси в правильному порядку. Вибираю пас RGB та перетягую його у самий низ. Виділяю усі паси з ZDeps, групую їх в папку та перетягую на самий верх, поки що вони мені не потрібні, разом з Normal пасом. Продовжую вимикати паси, які на даний момент мені не потрібні. На другому місці розташовую пас Refraction. Цей пас допомагає підсилити ефект прозорості у зображенні. Для накладання використовую метод Linear Touch Add. Щодо інтенсивності, встановлюю її на 50%. Проте можна експериментувати з цим значенням, збільшуючи чи зменшуючи його за потреби, для досягнення оптимального ефекту. Тепер я створю ще одну копію пасу Refraction, але використовую метод наложення Screen. Інтенсивність цього налаштування встановлено на 40%. Далі ми переходимо до пасу Specular. Цей пас призначений для підсилення ефекту металевих поверхень. Ми використовуємо метод наложення Color Touch з інтенсивністю 30%. Потім роблю копію паса Specular, але з іншим наложенням Linear Touch Add з інтенсивністю 30%. Наступний пас – Reflection. Він посилює ефект відбиття на поверхнях. Метод наложення Color Touch, інтенсивність 5%. Роблю копію паса Reflection з наложенням Screen та інтенсивністю 15%. Ви можете експериментувати і використовувати замість Screen метод Linear Dodge Add. Далі ми застосовуємо пас Raw Reflection, метод наложення Color Dodge з інтенсивністю 1%. Далі ми маємо пас V-Ray Raw Light. Цей пас відображає освітлення сцени без обробки, тобто показує прямі значення освітлення з рендеру. Метод наложення Soft Light з інтенсивністю 30%. Далі ми маємо пас V-Ray Light 1. Цей пас відображає освітлення сцени від конкретного джерела світла, який визначається налаштуванням освітлення в рендері V-Ray. Метод наложення Linear Dodge Add, інтенсивність 40%. Далі ми маємо пас V-Ray Light 2.
Метод наложення також Linear Dodge Add, інтенсивність 30%. Потім Pass V-Ray Lite 3, метод наложення також Linear Dodge Add, інтенсивність 20%. Далі Pass V-Ray Lite 4, метод наложення Linear Dodge Add, інтенсивність теж 20%. Далі Pass V-Ray Lite 5, метод наложення Linear Dodge Add, інтенсивність 15%. Далі Pass V-Ray Lite 6, метод наложення Linear Dodge Add, інтенсивність теж 15%. Зараз у відео я вимикаю та вмикаю всі Light Select, щоб показати різницю між зображенням без пасів Light Select та з їх використанням. Зараз ми переходимо до пасу Extra Text. Пас Extra Text зазвичай використовується для додаткової деталізації, покращуючи вигляд та реалістичність зображення. Метод наложення – Multiply з інтенсивністю 40%. Далі йде Extra Text 2 – не копія. Метод наложення також Multiply з інтенсивністю 50%. Тепер вже копіюю Extra Text 2 для посилення ефекту. Переходимо до пасу Self-Illumination, який відповідає за підсвітку елементів. Одразу ж роблю декілька копій. У процесі ви зрозумієте, для чого я це роблю. Розпочнемо. Заходимо в Filter, Blur, Gaussiness Blur, встановлюємо інтенсивність 4. Таким чином ми робимо блюр цього пасу і досягаємо ефекту Glow. Далі встановлюємо метод наложення Color Dodge з інтенсивністю 50%. Далі йде пас Self-Illumination 2, який я теж блюрю з інтенсивністю 5 та методом наложення Screen із значенням 100%. Тепер я копіюю Self-Illumination 2 і, використовуючи налаштування Hue Saturation, коригую насиченість та трошки змінюю колір підсвічування. Далі йде пас Self-Illumination 3, який я також блюрю, але з більшою інтенсивністю 12. Щоб підсилити ефект Glow, метод наложення Screen зі значенням 100%. Також приміняю Hue Saturation. Останній пас Self-Illumination я також блюрю з інтенсивністю 30%. І додаю Hue Saturation, як ви можете бачити на відео. Зараз я організовую всі паси в папці і позначаю їх як passes. Зараз я конвертую мій проект в 16 біт для подальшої роботи. Зараз я роблю копію папки passes. У здубльованій папці я виділяю всі паси Self-Illumination та об'єдную їх в одну папку, яку переміщую нагору. Потім я об'єдную здубльовану папку в один файл. Я завантажую маску Multimate, за допомогою якої буду відокремлювати мого персонажа від заднього фону.
я використовую маску, щоб відокремити персонажа від фона, і роблю це наступним чином. Після відокремлення персонажа від фону, я створю новий леєр, на якому застосовую чорну заливку, що буде моїм фоном, а також включаю Self-Illumination. І ось результат, який в мене вийшов. Я відкриваю свій стандартний шаблон круга, який я завжди використовую у своїх проєктах. Подальшому я буду його блюрити і використовувати для доповнення заднього фону. Усе, що я отримав, я об'єдную в папку і називаю її «Композ». Я додаю невеличкі налаштування «Levels» та «Curves», щоб зробити роботу більш яскравою та контрастною. Потім я застосовую інструмент Select Color, за допомогою якого підсилюю насиченість червоного кольору, трохи змінюючи його відтінок. Ще один Select Color потрібен для того, щоб змінити відтінок жовтого. Зараз я оглядаю свій результат. Якщо все добре, я продовжую роботу.